Зміну погоді не прогнозуємо. Без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 по області у Хмельницькому 6-8 градусів тепла. В денні години по області 17-22, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. І надалі до 21 жовтня змін не відбудеться. Температура в тих же майже критеріях і та ж сама суха без опадів погода буде. І при цьому знову ж таки середня добова температура буде вище, плюс 8 градусів, які є межею переходу до опалювального сезону. А ця межа повинна у нас статися десь в кінці, в останніх числах жовтня.